На Львівщині чоловік не може отямитися після страшної загибелі молодшого брата. Тільки послухайте. Бідолашний живцем згорів просто на кухні, поки його старший родич був на роботі. Тепер живий брат губиться в здогадках, що ж стало причиною жахливої трагедії. І картає себе, що не зміг їй запобігти. А от сусіди, ви тільки уявіть, винуватять саму жертву. 59-річний Василій, його на 6 років молодший брат Зінові жили на одному подвір'ї. Старший залишився у батьківській хаті, а молодший облаштував собі житло в господарській будівлі. Невеличку кухню та спальню грів дровами, як і більшість селян. Але того страшного ранку люди помітили, що з будинку Зінов'я йде забагато диму. Ну, коли я йшла на роботу, то я не бачила нічого, щоб щось було. Клієнти прийшли, сказали, каже, щось там таке чорне, чи він щось, напевно, так палить, чи щось, може, щось підкинув. За півгодини селяни зрозуміли, що це димить не пічка Зінов'я, а вся його хата. Люди знали, що господар всередині, а його старший брат на роботі. Всі кинулися рятувати бідолашного. Люди викликали рятувальників об 11 ранку. Будинок вже був повністю охоплений вогнем. Тож, коли достеменно почало горіти, ніхто не знає. Але епіцентр був саме на кухні. Брат загиблого губиться у здогадках. Загорілося від дров чи від недопалка. Сусіди гукали Зінов'я, що є сили, але відповіді так і не почули. Вломилися в помешкання, але вогонь розгорівся ще дужче. Кричали, но викликали її зразу ж пожежу, бо там вже не було реально зайти всередину. Чорний дим був вже так. Коли дим вже був, то ми тільки штовхнули, двері відчинилися були. І тоді, напевно, повітря війшло, тоді вже все розгорілося. Коли вже примчали рятувальники, їм знадобилася ціла година, аби приборкати полум'я. А коли зайшли всередину, побачили вже неживого Зінов'я. Від бідолахи практично нічого не залишилося. З вікон будівлі вибивався густий чорний дим. Тож рятувальникам довелося працювати у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. Під час проведення робіт з ліквідації загоряння в приміщенні було виявлено тіло загиблого чоловіка. Брат загиблого не знаходить собі місця. Чоловік картає себе. Мовляв, міг би врятувати Зінов'я, якби був удома. Тепер Василь тільки перебирає варіанти, що ж призвело до трагедії. Там кухня була, і там хто знає, чи то від кухні, чи від сигарети, не знаю, знаєте, що то. Хто там знає від чого, чому кухня перевогонь пов, був випивший, то знаєте, яке то, що то як. У селі переконані, що Василь марно себе винуватить. Підозрюють, що в трагедії винен хіба сам загиблий. Бо чоловік часто випивав і курив. Причиною пожежі вважають недопалок, який Зінов'я на п'яну голову міг кинути на підлогу. А він такий ходив, випивав. Все стояв то на дорозі, то автобус не раз мив, щоб пару копійок дати. Такий здоровий хлоп. Та вийшов на роботу, певно напився, та й такої біди наробив. Достеменні причини пожежі зараз з'ясовують експерти. Тільки за останній тиждень на Львівщині це вже п'ята загибель людини у вогні. Тож рятувальники вкотре просять дотримуватися правил, написаних чужою кров'ю. Опалення взимку може нести не тільки комфорт, а й смертельну небезпеку.